Дознімався. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили ще одного ворожого поплічника. Ним виявився блогер із Запоріжжя, який працював на пропагандиста Шарія, а також передавав інформацію про наслідки ракетних ударів ворогу. Для цього він створив спеціалізовану інтернет-платформу, де оприлюднював фото та відео з власними коментарями та описом. Відомості використовували ворожі спецслужби для збору розвідданих. Також цією інформацією послуговувався пропагандист Шарій для деструктивного контенту, де заперечував причетність Кремля до знищення цивільної та критичної інфраструктури українських міст. Викрити та затримати блогера-зрадника співробітникам СБУ вдалося під час чергового поширення інформації. Під час обшуку у нього вилучили телефон із доказами співпраці з ворогом. Запоріжцю загрожує до 12 років ув'язнення. Я виїжджав з дому, слышав взрыв, видел огромный клубы черного дыма. Достал телефон, снял на видео и отправил нескольким друзьям, ну, близким знакомым, телеграм-канал закрытый. Я не думал, что это видео попадет куда-то дальше, в том числе в российские телеграм-каналы. Да, но это видео могло привести к плохим последствиям. Я сожалею о том, что сделал, и не подумал о последствиях, людям сказать, чтобы они ни в коем случае этого не делали.